Доброго дня. Сьогодні я вам хочу розповісти про моніторинг виливу від компанії Pilgr. Але також у нас є рішення, яке ми розробили власними силами, контролер виливу LC17A. Відрізняється від моніторингу виливу Pilgr він тим, що він з'єднується не по Wi-Fi модулю, а з'єднується звичайними проводами на роз'ємах, на фішках, тому подібне. Чим ще відрізняється? Ну, як бачите, у нас тут тільки 16 рядів підтримує, але ми можемо поставити форсунки через двійник. В попередньому відео ми розказували, що в Pilgr є таке рішення, і задіяти 32 робочих органи. Наприклад, кінза інтерплан на 31, в принципі, можна під'єднати. Також перевагою є те, що це трошки дешевше рішення і, в принципі, просте. Не треба додатково купляти ще планшет на базі Android, тому що моніторинг від компанії Pilgr ось відображається у нас на планшеті, який з'єднується по Wi-Fi модулю. Ось як бачите, тут можна розбити по секціях, по продуктах. Ось, наприклад, я розбив тут на 2 секції, можна на 3 розбити секції. Підтримує моніторинг Pilgr, підтримує 196 робочих органів, тобто можна будь-яку сівалку під'єднати і все воно буде працювати і показувати. Ось як бачите, принципова схема конфігурації у нас моніторингу виливу. Тут ще використовується ось у нас, наприклад, на просапних сівалках. На кінці ми ще ставимо форсунку з доздуючою шайбою і фільтриком для того, щоб нам створити тиск в системі. На зернових сівалках ми використовуємо ось таку схему, тобто ми неможливо там майже у всіх сівалках десь там близько розташувати, нема сенсу, тому рампи ми використовуємо з форсунками і зразу ось такий набір. Про переваги системи від компанії Pilgr з планшетом, це те, що в кабіні немає лишніх джгутів проводок, у нас з'єднується по Wi-Fi, основні з'єднання в нас знаходяться безпосередньо на сівалки чи культиваторі і тому подібне. І також, що є звуковий сигнал, ось наприклад, якщо ми тут перекриємо один ряд, ось ми просто бачимо, що не підсвічується, в нас нема виливу. Але, а тут буде, по-перше, і звуковий сигнал, і він буде постійно, там, циклічно нам нагадувати про те, що є десь якийсь непорядок. Ось червоне, зараз я відкрив, але знову ж таки затримка в пару секунд. Так, і про будову самого витратомірчика. Ось він в розібраному стані. Що він складається? Ось складається з корпусу з ущільнюючим кільцем. Ось такий металевий валик нержавійки. На валик ми, ось сама кричатка у нас з графітовим підшипником. І всередині кричатки є магнітики. І ось така кришка з кільцем. Ось ми так. Тобто їх можна розбирати, наприклад, щось якесь попаде. Якийсь бруд, якісь там, не знаю, тверді рештки брудні, відкладення, наліт, то можна, в принципі, розібрати і перемити його. Вирівнювач потоків, про який я говорив, підбирається по програмі під різні норми. Ось він у нас. Це для того, щоб не було повітряного кармана, і в нас тоді побували випадки, то коли без нього, то у нас рідина йде, а кричатка в нас просто стоїть на місці і не показує, вставляється. І в нас є датчики. Ось вони датчики. Ось вони в корпус у нас вставлені, на гаєчки закриті. На попередньому відео про Pilgr я показував, як він виглядає, цей датчик. І в підсумку, що я хочу сказати. У нас є такі системи наявності, можемо встановити на сівалку. Зараз сезон починається, скоро буде зимних культур посіву, ріпаку, пшениці. Тому ми можемо поставити на
до 32 рядів сівалку зернову. Все, що більше 32 рядів, ми можемо поставити вже моніторинг Вільгер з планшетом. Ну, а сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Є. Мотор, дубль 2, поїхали. Ось я ще перевагою тим. Уїжджай. У нас зараз буде... А, ні.